Угорщина ніколи не мала планів захоплювати Закарпаттям. Про це заявив глава МЗС країни Петер Сіярто в інтерв'ю польському виданню. Будапешт, мовляв, не страждає від імперського комплексу та не має туги за землями, які колись входили до складу Австро-Угорщини. Нагадаю, нещодавно угорський уряд заснував посаду уповноваженого у справах Закарпаття. Це викликало різке незадоволення України. Після переговорів назву посади змінили.